8 квітня о 9 годині ранку у Красноармійську офіційно закінчиться опалювальний період. Як зазначила заступник міського голови Валентина Капінус, згідно із нормами, опалювальний сезон у більшості міст Донецької області триває 183 дні. Тож, теоретично, у нас припинити подавати тепло повинні були ще 3 квітня. Але у зв'язку з тим, що в цей час на вулиці було досить прохолодно, прийняли рішення централізований обігрів трохи продовжити. Было принято у нас сначала первое решение исполкома о том, чтобы окончить отопительный сезон 3 апреля. 3 апреля исполнительный комитет собрался, отменил это решение и продлили отопительный сезон по 8 апреля. Ще одна причина відключення котелень – це економічний фактор. З 1 квітня на третину підвищилася ціна на газ для бюджетних установ та підприємств. До цього часу за один кубометр платили 654 гривні, тепер 931. Треба зазначити, що батареї завтра охолонуть всюди – у житлових будинках, на підприємствах та установах міста, у навчальних та медичних закладах. Хоча стосовно останніх, то в разі необхідності обігріватись будуть електроприладами. Там будут подогревать другими какими-то обогревательными приборами. Это уже возложено на Завгарано, на здравотдел и главврача больницы. Валентина Капінус повідомила, що опалювальний період у місті закінчився. Але це не означає, що роботи у комунальників буде менше. Найближчими днями тепловики почнуть підготовку до нового осінньо-зимового періоду.